Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйця не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, нехай шумлять. Зерем птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти.